06.08.2015 року до нас в управління надійшли матеріали із заявою приватного підприємця по факту вимагання в нього неправомірної вигоди. З цією метою по даній заяві відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 368. Значить, в ході проведення перевірки по даній заяві було встановлено, що в своєму службовому кабінеті посадова особа міської ради заявила заявнику, приватному підприємцю, вимогу про надання неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч гривень за сприяння у погодженні та надання дозволу для розміщення книжкової продукції для проведення книжкової ярмарки на території міста. Значить, при цьому посадова особа заявила незаконну вимогу про перерахування з вищевказаної суми 5 тисяч гривень, 1000 гривень на рахунок міської ради як благодійна допомога, а решту коштів 4 тисячі гривень передати йому особисто. В ході в подальшому виникли певні обставини, де фактично посадова особа змінила свої фактично наміри і безпосередньо вже при затриманні, перед затриманням він змінив свої наміри і сказав, що всю суму, яка була вимагалась ним, було перерахувати на благодійний рахунок міської ради. 12.08. даному приватному підприємцю було надано повідомлення від даної посадової особи про те, що виконком міської ради не заперечує про проведення ярмарку. Дане повідомлення було датовано від 31.07 та підписано самим міським головою. Ну, на даний час проводиться досудове розслідування, перевірка, оскільки по інформації, що дане рішення посадова особа прийняла особисто без рішення виконкому міської ради. 13.08 кошти в сумі 5 тисяч гривень приватним підприємством були перераховані на рахунок міської ради в якості благодійної допомоги. В приміщенні Рожищанської міської ради було проведено огляд працівниками управління, де було вилучено даного міського посадової особи, чек на перерахування даних коштів і всі документи, які пов'язані із зверненням про отримання погоджувальних документів, необхідні для проведення книжкової ярмарки. Ми працюємо над цим питанням. Я думаю, що буде результат, і якщо є ознаки кримінальних, ну, я думаю, що є, можливо, у вас, хлопці, є, так, що без таких полемік. Чи ваш інцидент, який стався, він класифікується, можете бути вправити, можемо. Буквально недавно зверталися до нас, ми допомагали вашим, якби, підлеглим. Я зрозумів ваше. Я хочу вам далі сказати. Давайте я ж відповім зараз. Мер розумію. Виступив так само, зупиняє машини, виходить. А тут на даний час є відповідні дії, які стверджують, ти мені робиш це. По заяві ми змушені були провести перевірку. Тому що так само на даний, в подальшому заявник сказав би. Поки не знаємо, що там проходило, тобто, які розмови. Говорив, що це людина була відповідальна за друкованих матеріалів, які ми тоді, коли про це поговорили, ми кваліфікували це як чорну піар. Ну, я думаю, що буде це обговорювати це, що хтось нас чимось десь використовував, думаю, є розповідна дані, що є незаконно проводиться. Приходьте до мене, сідаємо, створюємо робочу групу, нормальну, всебічну, правдиву перевірку і приймемо рішення. І ми на даний час не стверджуємо, що хтось тут злочинець або хтось.